Болить шлунок? Так, ще й печія дістає. Маю гастрит. А може вже й виразку? Відчуття нудоти, печія та біль у шлунку можуть бути симптомами гастриту та виразки. Для лікування гастриту можеш спробувати Віснол. Капсули Віснол утворюють захисну плівку, яка захищає слизову оболонку шлунку і сприяє рубцюванню, ерозії та виразок. Ну що, допоміг тобі Віснол? Так. Віснол – допомога шлунку при гастриті.